Цікавий документ оприлюднили журналісти інформаційного агентства кримсько-татарського народу «Кримньюз». Це наказ для транспортної компанії від окупаційного російського військового комісаріату на півострові. В ньому йдеться, що з 19 вересня з Криму не можуть просто так виїжджати чоловіки призовного віку або придатні до служби в армії. Випускатимуть лише тих, кому дозволять це військові комісари.